Дякую, хто з нами залишається. Програма «Столиця», друга частина цієї програми. Будемо працювати до 9-ї години, тому маємо велику частину прямого ефіру. Будемо готові всіх слухати. 223-09-71, телефон прямого ефіру залишається незмінним. У цій частині матиму нагоду поспілкуватися із Юрієм Рубаном, керівником Головного департаменту з питань гуманітарної політики Адміністрації президента України. Ще раз, 223-09-71. Готові будемо вас слухати. Дивіться, шановні глядачі, ніхто не забороняє, дійсно, можете ставити і продовжити запитання, свою точку зору висловлювати щодо місцевих виборів, зокрема, до того моменту і інтерактиву, який проводжу другий місяць, з приводу того, за кого буде все-таки голосувати, віддавати перевагу політичній партії чи все-таки кандидату. Але у цій частині ми дещо будемо говорити про децентралізацію, про зміни до Конституції, десь певну таку роз'яснювальну роботу будемо вести. І хочеться ще один аспект обговорити. От з нього ми і розпочнімо. Тому прошу, всіх вас будемо слухати. 223-09-71. І, можливо, у вас ще будуть пропозиції до державної гуманітарної політики, а це вкрай важливо. Прошу. Пане Юрій, добрий вечір. Добрий вечір. Дуже рада вас бачити. Дякую. Дякую за запрошення. Дійсно, насправді, величезну кількість ефіру можна було б обговорювати вкрай важливі теми, але мені здається, що ще є одна з важливіших проблем, чесно кажучи, це гуманітарна політика нашої держави. Я сьогодні, от чесно вам скажу, випадково, але знала, що ви будете ввечері в ефірі, тому подивлюся вашу діяльність там за останні кілька років, так? І знайшла ваші 11 пропозицій до державної гуманітарної політики, зокрема, проект концепції гуманітарної політики. 30 вересня ви зробили цю допис у своїй колонці як автора, досить важливий. Тут багато дійсно пунктів, але я хочу у вас запитати. Тоді, зрозуміло, що, не, зокрема, ви один, хто розробляв давну концепцію гуманітарної політики, і Національний інститут стратегічних досліджень, Національна академія наук, представники експертного середовища. Але хочу у вас просте запитання. А що ж за цей рік, за рік надскладний для України, це ні для кого не таємниця, не для України, для всього світу, що ж вдалося зробити в галузі державної гуманітарної політики? Я вас дуже прошу. Я не знаю, можливо, це буде кілька всього критеріїв, які ви назвете, і пріоритетів. Можливо, це взагалі, скажімо, нема про що говорити. Але я прошу, щоб ви це озвучили. Прошу. Давайте спробуємо. Звичайно, згоден з вами, що зараз, напевно, не час там читати лекції там про всі ці речі. І я спробую стисло. Звичайно, я далекий від задоволення, від таких переможних рапортів. Далеко не все вдалося зробити, але тим не менше це я пробував і тоді сказати, і наполягаю на цьому і далі. Попри всі проблеми нашої гуманітарної політики, те, що Україна все-таки зуміла зберегти свою єдність в ході оцих випробувань, які були в нас і до вересня 2014 року, і після того, мені здається, це все-таки результат того, що все-таки якісь підходи були намацані правильно. Гуманітарна політика, вона ж не висить в повітрі, вона не можна собі уявити її окремо від інших. Гуманітарна політика – це не тільки культура, як багато хтось. Звичайно, звичайно. Тільки культурний аспект. Це все, що стосується, власне, людини, гуманітарного гуманоса, тобто все, що стосується нашого з вами, так би мовити, повсякденного життя, задоволення того, щоб... Тобто це, в широкому розумінні, це те, як ми уявляємо собі наше благополуччя чи благо, от як ми в нашому житті. Це все гуманітарна політика, починавши від освіти, охорони здоров'я, все. Тут у нас є море проблем, але все-таки перше, що ми переконалися, що все-таки, якщо хочете, та ставка, яка була зроблена в Україні на демократію з самого початку, вона все-таки спрацювала. Причому не просто, а в тяжкому дуже випробуванні. Ми зіткнулися з надзвичайно потужною авторитарною державою, яка, на відміну від нас, зуміла мобілізувати величезні ресурси, наприклад, для того, щоб збудувати надзвичайно потужні збройні сили. І ми з вами бачимо, що, звичайно, ці збройні сили, вони надзвичайно потужні і завдали великих втрат українському війську. І зараз ми ще, власне кажучи, окуповану частину Донбасу, українські збройні сили ще не мають тої потуги, щоб звільнити її. Але є і інші. Але виявляється, що
все-таки той спосіб життя, от, власне кажучи, який демонструє нам от авторитарна, от якщо хочете, ну, скажімо так, гуманітарна політика в Російській Федерації, попри там ці мантри про Велику Росію, попри от величезну збройну потугу, попри претензії на цивілізацію цілу і так далі, вони все-таки не розкололи наше суспільство. Вони не розкололи. Звичайно, що є в нашому суспільстві різні думки. І що ми побачили? Ми побачили, що попри всю різноманітність, ми все-таки зберігаємо велику ступінь єдності. От, наприклад, цей рік, от, якщо з точки зору, я на прикладах скажу, гуманітарна політика. Да. От давайте приклади так. Такі. Наприклад, українська мова. Так? Дивіться, до цього була багато років, була тривала дискусія у нас щодо ролі російської і української мови у нашому житті. Звичайно, я думаю, що всі ми згоджуємося з тим, що українська мова буде єдиною державною. Але що це означає для російської мови і в повсякденному спілкуванні? Чи будемо ми говорити про те, що держава буде прагнути, чи суспільство якось прагнути обмежити функціонування російської мови і так далі? Ми з вами за цей час ми переконалися, що патріотизм, він якби український, не має мовного забарвлення. Ми переконалися, що люди, які розмовляють російською мовою, вони такі ж патріоти, як і ті, що розмовляють українською мовою. Вони так само йдуть у бій, так само солдати жертвують своїм життям і так далі, заради того, щоб ми в цій студії могли отак з вами говорити. Це означає, що нам треба обдумати, яка нас буде оце добра пожива для думок для політики в гуманітарній сфері, для освітньої політики, для політики в медійної і так далі. Тобто, це перше, то, що кидається. Очевидно, що мова йде не про не просто, як тепер виявилося, не просто в те, що обмежити кількість передач, наприклад, російської мови. А очевидно, що мова йде про те, щоб обмежити пропаганду російську, чисто, яка в нас домінувала тривалий час в ефірі. Ну, це ж зовсім інший акцент у гуманітарній політиці. Тобто тепер ми почали розбиратися, що виявляється, що ті серіали, які прославляли російський спецназ і смерть, що вони не такі вже й безобідні. Виявляється, що ця ностальгія з Радянським Союзом, яка транслювалася по всіх, так би мовити, каналах, вона виявляється теж далеко не така безобідна. Тобто, отакі от речі, вони дають нам поживу для того, щоб багато чого з того, про що говорилося тоді, от, наприклад, і рік тому, і кілька років тому, щоб подумати над цим заново. І я хочу сказати, що зараз те, що робиться от в нашій гуманітарній, от в ті реформи, які здійснюються, звичайно, вони відбуваються далеко не безпроблемно. Не мені розказувати ні вам, ні та, нашим і телеглядачам, так, і швидко, що можливо б хотілося, да. Якби, да, це теж. Ну і то, що хотілося, і звичайно, що є, ну скажімо так, у мене як у службовця чи там як у громадянина є, наприклад, велике сподівання на реформу вищої освіти, яка зараз розгортається. У мене є все-таки сподівання на те, що та реформа у сфері соціальної політики, ну, це ви ведете ці питання, ви знаєте. Наприклад, якщо мова йде, наприклад, про те, що все-таки держава спроможеться реалізувати оцю програму, наприклад, по субсидіям, по всьому, що ми не кинемо на призволяще людей з низьким доходом. Сподівання все-таки, що ми реформу охорони здоров'я якимось чином до глузду доведемо. Про реформу охорони здоров'я це важча вже розмова. Це важче, але так хотілося б, щоб врешті-решт принаймні... Так, це, на жаль, це важча розмова, і я скажу так. Це проблема життя, і бачите, наші надії, я думаю, що не мої одні, надії на те, що реформа ця буде відбуватися швидше, вони, на жаль, не справдилися. І невеликий секрет, що ми ж почули вже сьогодні заяву про те, що, очевидно, буде змінений керівник Міністерства охорони здоров'я. Напевно, це теж з цим пов'язано. Тобто, хочеться, і будемо все-таки сподіватися, що з того, що відбулося, знов-таки, за оцей період з осені, до цього часу, що будуть зроблені певні висновки. І в системі охорони здоров'я все-таки почнуться якісь позитивні зміни, про які ми з вами всі мріємо. Є у нас додзвонювач, перепрошую, що довелося чекати. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Рубан, я зараз швиденько два малесеньких приклади. Давайте. Веду, а потім задам питання. Сьогодні на Погоджувальній раді наш міністр культури Кириленко каже, а ось у четвер буде те-то, те-то і те-то. Це перший приклад. І другий приклад. Я з сином викликала таксі. Таксіст приїхав, вимагає двійну оплату. Я на українській мові спілкуюся зі своєю дитиною, а він мене перекривив.
Такого взагалі ніколи в Києві у нас не було. Що це таке? Повзучий шовінізм по-новому? Хороше питання, насправді. Хороше питання. Перше, да, я сказав би так. Я думаю, що от те, що ви мені здається, ви чи як би сказати, чи інтуїтивно, чи ну, так би мовити, з наміром пов'язали ці два приклади. І думаю, що не це не випадково. Я скажу чому. Тому що перше, що звичайно, приклад, ну якщо хочете. Володіння мовою, поваги до мови в першу чергу повинні подавати посадові особи. Це 100%. Іншими словами, якби у нас, я би навіть так сказав, що правильне володіння мовою, приклад володіння мовою, приклад поваги до мови, тому що, ну, то, що ви навіть, такі граматичні помилки, все, воно означає, що людина, перше, мало говорить мовою, друге, мало читає українською мовою. І тому, ну, а для твоєї посадової особи, про яку ви назвали, це взагалі, я згоден з тим, що це великий мінус. Тобто, перше, що воно повинно йти так, як ми тільки що от з вами говорили, що українська мова є єдина державна, і, значить, держава в особі своїх посадовців повинна розмовляти українською мовою, повинна правильно розмовляти, демонструвати повагу на всіх можливих прикладах. Це перше. Друге, що я би сказав, що бачите, дикості, просто такої людської дикості у спілкуванні взагалі людей одних з іншими, багато прикладів можна назвати. Я не думаю, що ніколи раніше не було такого. Я думаю, я пам'ятаю, ну, я ж вже трошки старший чоловік, то я пам'ятаю, як всі дивувалися, що коли я був ще зовсім молодим і там десь працював, коли я так, знаєте, додому телефонував українською мовою, там, спілкуючись з телефоном, чи там десь йшов по вулиці, то на мене оглядалося. Було таке. І зараз я вам скажу, мені подобається те, що я бачу. Я бачу, що ми в суспільстві досягли, от з точки зору гуманітарної політики, якщо хочете, якогось такого негласного суспільного пакту, який полягає в наступному. В тому, що нехай зараз іще хто, ну, я умовно скажу, я розмовляю там зі своєю дружиною, в родині ми розмовляємо російською мовою, але ми вже твердо вирішили, і я думаю, що тут я можу сказати від імені переважної більшості російськомовних у побуті українців, що наша дитина вивчить українську мову, і вона буде її добре знати, вона вивчить її в школі, вона буде вивчить її в університеті, а далі то вже тоді за допомогою, скажімо так, мінімальної підтримки з боку держави, тому що українська мова потребує підтримки з боку держави в яких сферах? Технічній, наприклад. Тому що, якщо мова йде, наприклад, от зараз про перехід на стандарти і так далі, то мені б хотілося, щоб ті стандарти, які от ми взяли на себе зобов'язання, технічні стандарти, регламенти всякі і так далі, ми взяли на себе зобов'язання, що ми будемо впроваджувати європейські. Тобто ми будемо перекладати їх там з англійської, з німецької, то я б хотів, щоб ми їх перекладали на українську, і щоб саме так вони впроваджувалися, а не так, як у нас, знаєте, вивчення дуже, як я ж пам'ятаю, знов-таки, як у нас вивчення іноземних мов, то це вивчення іноземних мов було завжди в перекладі на російську. Воно ж дуже мало є шкіл, де, власне кажучи, раніше було таке, щоб, от, наприклад, англо-українське було таке спілкування, і вчителька викладала саме з точки зору перекладу з української на англійську і з англійської на українську. Я вчив свого часу в радянські часи, то це, Боже, борони. Спеціально це було один із інструментів русифікації. Тобто з російської на англійську і з англійської на російську це все було. Так що я думаю, що все це теж інструменти, якими треба користуватися. Ну, а то, що і серед таксистів, серед різних таких, так само, як в інших сферах, трапляються якісь дикуваті люди. Ну, що, будемо, я все-таки сподіваюся, що сама суспільна атмосфера, от так я бачу. Я бачу, що все-таки Київ все більше і більше, на мій погляд, розмовляє українською мовою. Я бачу, як розмовляють студенти, я часом хожу там десь, читаю якісь лекції, я спілкуюся з ними, я бачу, як от в транспорті, я бачу, як от, ну,
власне кажучи, на свята, там от вийдемо в суботу чи в неділю на Хрещатику, українська мова звучить все голосніше, все впевненіше, буде нормально. Ви на агресію, знаєте, як мені мій товариш один говорив? Коли така агресія, то ти кажи, і я вас теж люблю. Отак і відповідайте таким таксистам. Ну, я жартую десь, але разом з тим. Ну, ви ж розумієте, воно гірко, тим більше в присутності дитини, але я думаю, що треба от шукати способи таким якось язик вкоротити, таким дурням, які тобі таке дозволяють. До речі, ще один дуже важливий момент, староста. Повертаючись до теми кандидатів в депутати міських рад, будь ласка, нехай вони говорять на ваших зустрічах українською мовою з вами. Це дуже важливо, насправді. Нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка, готові вас слухати, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Ігор Степанович. Добрий вечір. Пане Рубен, маленька репліка. Ви сказали на початку, що ви так зараз йде, ну, намацуєте ті питання гуманітарні. Хотілося б побажати, щоб ви системно працювали, а не щось там мацали. А питання в мене таке. От ви заговорили про військову сферу. Дійсно, дуже важливо зараз це на першому-другому місці в житті нашому, на жаль. Але, от дивіться, недавно міністр внутрішніх справ розмов інтерв'ю промовив таке слово «замполіт». Це чисто радянське слово, ви знаєте, це не хуже мене. А саме життя вже вимагає, що в армії, в Збройних силах повинен бути оцей замполіт, як він колись називався. Він повинен поряд з командиром, і йому повинна бути влада. Я це питання вже задаю експертам, полковникам не раз, і всі кажуть, так, звичайно, треба. Питання, чому в країні в вищому керівництві не знайдеться людей, які би прийняли це рішення в законодавчому плані, щоб цей замполіт, як його назвали, можна, дійсно, робив дуже багато десятків питань, виховував і предупреждав оці всі преступлення, і тоді не було, можливо, цих торнадів і самогубств і так далі. Спасибі, що ви скажете? Дякую за питання. Питання абсолютно слушне і абсолютно правильне. І хочу вам сказати, що ви не самотні, ви не один, одна людина, яка задає це питання. І доповідаю вам, от я дозволю собі, значить, ну такий ніби невеличкий анонс зробити. Є відповідні пропозиції від Міністерства оборони. Є певна, так би мовити, домовленість. Уже зроблені перші кроки і вже я... Давайте так, щоб я думаю, що ви прочитаєте найближчим часом, можливо, навіть до кінця цього тижня, про певні рішення, які будуть прийняті президентом України, як Верховним Головнокомандувачем і Міністерством оборони і Генеральним штабом щодо вирішення цього питання. Тобто в наших частинах будуть офіцери, які будуть займатися інформаційною роботою, то, що ви говорите. Тобто це не будуть замполіти, в тому розумінні, хочу підкреслити одну та наступну річ. Бачите, що були замполіти? Замполіти реалізовували політику одної комуністичної партії і здійснювали пропаганду одної, так би мовити, цю комуністичну пропаганду в своїх частинах. Завдання цих офіцерів, які будуть займатися роботою з особовим складом, трошки інше буде. Вони не були, це не пропаганда, це, звичайно, інформаційна робота, це донесення до солдат, так би мовити, правдивої інформації про те, що відбувається. Це дійсно те, що ви кажете, робота з особовим складом, знов таки, починавши від підтримки зусиль командирів із підтримки, із, скажімо так, зміцнення дисципліни в Збройних силах, робота з особовим складом в тому розумінні, щоб допомога там можлива, яка є, тому що треба допомагати тим солдатам. Солдат, які у солдат є дуже багато питань, там починавши від побутових і кінчаючи тим, що там з дому, дома може щось відбуватися і так далі. Це для прикладу. Просто скажу, це великий набір питань. І зрозуміло, що просто на командирі, який в бойових умовах, от реально зараз, на ньому висить в першу чергу, звичайно, планування бойових операцій, там відповідальність за життя і здоров'я безпосередньо на полі бою, то зрозуміло зараз уже, що зусилля командирів треба підтримати відповідними і кадровими рішеннями, і підготовленими людьми. Зараз буде, по-перше, прийняті ці рішення про комплектацію, відповідні штатні зміни, а друге, про підготовку таких людей, тому що таких людей... Ну, як їх треба знайти, підготувати і так далі. Ну, вони є насправді. Просто треба, треба вони... їх якось направити, підготувати. Вони є насправді, вони якось в якійсь мірі є, але... досвід, от знов-таки, справедливо кажуть мені, що, значить, звичайно,
я думаю, що все-таки той досвід, який от ми набули за цей рік, він змушує багато які речі переглянути заново. І в тому числі, і що стосується підготовки, і вимог, і так далі. Це мені ближче воно в частині, наприклад, військової медицини, це те, чим я більше, якби це я про це більше знаю, ніж про замполітів, але зрозуміло, що знову таки, то, що ви кажете. Я згоден з тим, що правильно було б, звичайно, було б здорово, якби от я, от дивлячись в очі, от, наприклад, і вам, і всім телеглядачам, казав би таку річ, що ще там багато років тому оце я все передбачав, оце я все знав, яка має бути гуманітарна політика і так далі, і яка має бути, і як треба було вводити замполітів і так далі. Я би так сказав, що все-таки цей досвід, який ми накопичили за цей рік, він абсолютно унікальний. Він змушує переглядати не тільки гуманітарну політику. От я вам хочу сказати, він змушує переглядати дуже багато речей у, наприклад, військовій, взагалі військовому будівництві і всьому. От то, що стосується, зараз розробляється, наприклад, військово-медична доктрина. Це абсолютно новий документ. Виявляється, що той досвід Радянського Союзу, на який, так би мовити, великою мірою спиралась у нас, наприклад, воєнна медицина, в нинішніх умовах оцієї війни гібридної, яка розв'язана проти нас Російської Федерації, вона просто не працює, і ми здобули вже свій досвід, який буде, очевидно, врахований в розробці цієї доктрини. І це стосується всіх, до речі, напрямків. Про доктрину і гуманітарну концепцію зазначили, що насправді сучасні війни, ну, це сучасна зараз війна, так? Ну, ми ж розуміємо, що живемо в умовах війни, насправді. Вони, насправді, виграються в головах людей. Тоді написали. Так, то виходить, що воно дійсно так. Мені дуже сподобалось, просто ми так далеко, і глядачі, я сиджу, мовчу, бо цікаво. Глядачі хороші запитання, насправді, досить лише ставлять. І зрозуміли, тему дещо змінили під час ефіру. Я люблю такі прямі ефіри, коли ми, ну, знаєте, змінюємо все. Так має бути, треба все-таки підлаштовуватися від ту ситуацію, яка є. Але дуже класно зазначили, що насправді такий умовний пакт між людьми в середовищі десь був підписаний. Насправді, люди не брали, але умовно. Да? І люди почали поступово, без нав'язування спілкуватися. Але в той же час ви зазначили, що насправді ті, хто говорить російською мовою, вони теж насправді, хоча зараз багато хто може заперечувати, я знаю тих людей, які я сперечаюсь навіть, коли вони мені розповідають, що якщо ти патріот справжній, то маєш виключно українською мовою говорити. А мені насправді дуже подобається в соціальній мережі Фейсбуці, хтось поширював таку світлину невеличку, де написано російською мовою, кажу, як є. Я не западна України, я живу в Харкові, я не ношу там так часто ленточки, як може би хто-то ще не носить, я там не кричу, що я бандеровець, я там та-та-та-та-та-та-та-та. Но если на мою землю прийдуть і захотять її забрати, то я, извините, дам по голові. Ну, то есть, я вибачаю, що так, але так, як було, так і є. Там дещо були ще не досить етичні слова, їх не буду використовувати. Але сам факт, що дійсно, насправді, той умовний пакт, який ви дійсно зазначили, люди між собою якось, знаєте, навіть не телегенез спрацював на рівні, я не знаю, як це спрацювало, все, чесно кажучи. Але це відбулося по всій країні. Ну, можливо, ми не встигли це зробити... І телегенез не спрацював на територію Донбасу, це, на жаль, можливо. Він там не спрацював, ну, мені здається, так, як я от розумію. Він би спрацював, якби там не було просто оцієї військової провокації, по-перше. Помогли. І друге, якби там не було... Тому що... Я думаю, що все-таки, якби не оце не був оцей вакуум влади, який так по-науковому назвати, який відбувся, якби не було тоді оцієї російської провокації з закиданням оцих всяких стрілкових гіркіних, і якби тоді, от не, ну, давайте відверто, звичайно, що я так розумію заднім умом, що тоді російська все-таки, ну, як... Росіяни захопили Україну зненацька, тому що не хотілося крові. Взагалі, це розуміння того, що це треба от воювати на своїй території, це все якось не готові були. І це ж теж таке. Не забуваємо перед цим, що перед цим тодішній президент Янукович 4 роки робив все для того, щоб паралізувати взагалі всю безпекову і силову складову. Це тепер ми з цікавістю читаємо про те, що виявляється, нас і керівники спецслужб, і керівники Міністерства внутрішніх справ, і все це виявляється, що вони всі в Росії, тобто це все виявляється, була російська агентура і так далі. Тобто була паралізована оця силова компонента держави. Ви ж бачите, що відбулося в Криму. Але бачите, в чому різниця? Я знову хочу наголосити між Кримом і Донбасом. У Криму
всі органи влади, підкреслюю, починавши від кримського парламенту і там всі сили, навіть в СБУ, там всі перейшли на бік ворога, на бік Росії. Yeah. Але зверніть увагу, у Донбасі, які б не були там, по-різному можна оцінювати, які там були, наприклад, там Донецька обласна рада, чи Луганська обласна рада, чи там в тому, зверніть увагу, вони ж так і не змогли їх зібрати для того, щоб легалізувати оцю окупацію, це все захоплення. Тобто навіть ті от ці всі обласні ради, які там були, обласні, районні, в них не вдалося це легалізувати через їхні рішення представницьких органів. І я знаю, і зараз там кілька волонтерських груп, наприклад, відповідальних громадян і так далі, це люди, які там були депутатами обласних рад і так далі, і вони зараз змушені працювати на тих окупованих територіях, підтримувати і так далі. І, іншими словами, люди дають собі звіт, до якої оце гуманітарної катастрофи довели Донецьк і довели Луганськ. Тому я думаю, що все-таки оцей процес, який відбувається цей рік, я думаю, що він відбувається і в головах дуже багатьох людей, і в Донецьку, і в Луганську. І в зв'язку з цим, просто я маю таке, це чисто мій погляд, я врешті-решт теж не хочу віщати, знаєте, істину в останній інстанції. Я розумію, про що. Але мені здається, що чи в мовному питанні, чи в питанні патріотизму, там демонстрації тих чи інших патріотизмів, нам треба шукати те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує. Оце, мені здається, такий універсальний рецепт. Зараз ми в дуже складній ситуації. Ми багато що зробили, але ще війна далеко не закінчена. Ще небезпеки над нами нависають. У нас ще величезне море роботи всередині країни, чи йде там про економіку, чи про боротьбу з корупцією, чи все це дуже важко і дуже складно ще поки що. І в зв'язку з цим, мені б хотілося, знаєте, якщо б так, знов-таки, повертаючись до концепції гуманітарної політики. Я дивлюся, насправді хочу багато чого. Я до чого хочу сказати, до того, що давайте відкладати, якось відкладемо на майбутнє вирішення того, так, що нас роз'єднує, і давайте зараз робити все, щоб мобілізувати те, що нас об'єднує. Для того, тому що те, що відбувається в нас всередині, зараз, це теж досить складні випробування. Те, що відбувається. Це випробування економічні, тому що, І зрозуміло, що гуманітарна сфера, ніяк не може вона відсторонитися від економіки. Це нонсенс був би, це було б смішно. Є певний ресурс, який ми можемо підтримати наших пенсіонерів, наприклад, наших найбідніших. До речі, шановні глядачі, будемо дивитися, але президент сьогодні назвав перший пріоритет держави – це добробут людей. Будь ласка, це можна і на сайті побачити. З 1 січня він наголосив, що з 1 січня будуть зроблені рішучі кроки для підвищення соціального захисту людей. І наголошує на тому, що ніхто в Україні не повинен сплачувати за комунальні послуги більше 10% свого доходу. Порошенко також нагадав, що не менш важливим пріоритетом зберігається безпека і оборони держави. В змінах до державного бюджету ми чітко бачимо цей пріоритет, бо держава має забезпечити охорону і оборону. Це те, про що ми зараз з вами якраз, і ви про оборону. Ми ж теж не відірвемося від цього. І це було, вибачте. Є реалії нашого життя, є реалія країни, яка вражена, якій завдана тяжкі економічні, в тому, що людські втрати величезні, це перше, це звичайно, ви бачите, зараз ООН уже говорить про 8 тисяч загиблих, а це ж так попередні, а розбиті скільки будинків, інфраструктура, все це, які тяжкі хвороби, все це, що супроводжує. І нам завдано великих втрат, і в цій ситуації, звичайно, що економічний ресурс поки що не дозволяє там належно здійснити соціального захисту, але те, що робиться, то, що видно чітко, зараз же ми бачимо, що відбувається, що в ході переговорів там звільнений певний ресурс. Чому? Тому що там домовилися про реструктуризацію чи про списання частини боргів. Там це складне економічне рішення, ми не будемо тут знов-таки читати лекцію про нього, але бачите, той ресурс, який звільняється, там порядка 10 мільярдів гривень, я так розумію, зараз він буде... Я так розумію, вже на цьому тижні будуть внесені зміни до державного бюджету з тим, щоб підняти хоча б ті мінімальні соціальні стандарти. Гройсман заявив, що у четвер Рада розгляне законопроекти про підвищення зарплати пенсії на 13-18%.
Тому будемо дивитися, четвер теж буде таким. Ну, це ж анонсовано, да? Тобто прожитковий мінімум 1218 гривень буде на 160 гривень піднятий. Згоден 100%, якщо це мені скажуть, що це мало. Це та тема, що ми щодня піднімали останнім часом на 13.10. Ви запитували, коли це буде. В нашій студії вам експерти розповідали про те, що мають бути прийняті, проголосовані і розглянуті законопроекти Верховної Ради. От якраз це має відбутися 17 вересня. Але, наскільки пам'ятаю, наші студії експерти теж говорили про те, що як тільки буде проголосовано, те, що анонсував прем'єр-міністр, що це відбудеться з 1 вересня, то все буде просто перераховано. І ви маєте отримати цю доплату. Так. Я просто хочу, щоб ви почули. Але будемо чекати четверга. Хоча я думаю, чесно кажучи, що не будемо наперед заблігати, дійсно, але я думаю, що проголосують. Так, тут... я знов-таки, я не хотів би тут дуже таких переможних реляцій, тому що насправді це, ну, цього далеко, це далеко недостатньо. Але все одно, навіть цих там 160 гривень, вони далеко, я думаю, що вони далеко не зайві будуть для багатьох родин. Тому великі сподівання все-таки, я бачу, що зараз вже скільки там. Значить, 2,8 мільйона родин вже звернулися за субсидіями. Тобто там зараз очевидно, що не всі, менше родин отримують субсидії, але як тільки почнеться опалювальний сезон, очевидно, що кількість родин, які от будуть отримувати субсидії, різко зросте. Тому що опалення, знов таки, за нашу незалежність, за оцю, ну, нам доведеться витримати це перехід на нові, якщо хочете, нову систему оплати за комунальне, за все, що є. Це такий процес непростий, але загальні параметри його, якщо от зараз я так розумію, що ключові параметри цього процесу зрозумілі. Тобто ці ключові параметри цього процесу такі, що перше – це справедлива оплата. Тобто держава перестає дотувати, ну, грубо кажучи, опалення будинку в 500 квадратних метрів за рахунок опалення квартири в 28 квадратних метрів. Тобто в принципі соціальної справедливості. Друге, що держава не кидає на призволяще родину, яка не може заплатити. Знов таки, ви казали, зараз ми знаємо з вами, що зараз субсидія, це ми говоримо про 15, не більше виплати за комунальні, не можуть перевищувати 15%, да, а з нового року ставиться завдання про 10%. 10. Да. Угу. Тобто, ще хочу сказати, що якщо сума платежів за комунальні послуги, тепло, там все перевищує 15% доходів, то це всю решту береться компенсувати держава, тільки треба звернутися за субсидії. Я думаю, що вже зараз, от як тільки з'являться реальні платежки, що люди покажуть один одному, що я звернувся і от, будь ласка, у нас однакові квартири, але я заплатив, наприклад, 150 гривень, а решту заплатила держава, то це, ну, як би сказати, воно людям буде зрозуміліше сам цей механізм, як він працює. Бо поки нема цих платежів, воно було трошки академічне. Але я думаю, що чим ближче до осені, тим більше все це стане зрозуміліше людям. Наступного тижня о 13.10 громадські приймальні, обіцяю вам, піднімемо, щоб не забути, бо кажу, як я трошки вже стомилася за сьогоднішній день, але не забудемо, о 13.10 знову запросимо представника Департаменту соціальної політики міста Києва, хоча, в принципі, процедурна це для всієї країни однакова процедура, тому що дійсно зараз настане період, і бачите, коли розпочнеться опалювальний сезон, то багато хто, вибачте, але буде хапатися за голову, щоб такого не сталося, ми розкажемо, як це зробити. Тому не переживайте, обов'язково це зробимо. О 13.10 це буде, але я обов'язково проанонсую, не переживайте. Крайній дзвінок на цю частину програми і будемо завершувати. Говоріть, будь ласка, прошу. Добрий день. Добрий день. Я вас хочу задати вам, Лела, і Юрію Рубану, бо Юрій, де звертається? Так. Значить, я хочу сказати, що от і Яценюк, і Кличко, і сьогодні була передача днем, і Київська, ми там ранки, все время говорят про субсидии, что их так легко оформить, что так просто, и все это, что не больше 10%, вот я ты, Никитский, ранок по-киевски, он сегодня говорил, у него брали интервью. Вы знаете, я оформляла субсидии, и по этой формуле, которая была на КНДА. И когда я принесла документы, Печерский этот, то на меня так посмотрели и сказали, а вам не положена субсидия. Я говорю, как? Я вот подсчитала по форме. Потому что я грамотный человек. Я знаю, как и что, куда что.
Понимаете, потом, когда меня они все-таки не письменно, а я сама уже пошла, письменно они не пишут, что отказано в субсидии. Я потом пошла и спрашиваю, почему мне отказали в субсидии. И говорю, это вы лично, там Евгения Николаевна, по-моему, я помню. Она говорит, не я назначаю, а это Печерская безадминистрация назначает субсидию. И она выбирает, кому давать, а кому нет. Нонсенс. Понимаете, я общаюсь с людьми, ну, с соседями, с знакомыми, с родственниками. И вы знаете, никому не оформили. Скажи, будь ласка, как вас звати? Ну, какая разница? Ні, я до того, що... Воля, почекайте, будь ласка. Якщо хочете, давайте розберемося з цією ситуацією. Залиште... Воля мене звати, понимаєте? Да, потім... якщо хочете, щоб ми розібралися, буде наступного тижня департамент. Я хочу, щоб ми розібралися в цій ситуації. Печерська адміністрація я не може визначати, кому дається субсидія, кому ні. Це нонсенс. Вони вас поставили і дали вам неправильну інформацію. Чому так, не зрозуміло. Неправдиво вони дали інформацію. Адміністрація не вирішує питання. Якщо хочете, залиште свої координати. Наступного тижня буде представник департаменту, редактор вас сама набере. В прямому ефірі. І ви поспілкуєтеся з представником департаменту, чому так сталося? Бо це нонсенс. Все, ми зрозуміли, але це нонсенс. Прошу. Ну, тут є одна така річ. От, судячи з того, що от прозвучало в цьому запитанні, про те, що райадміністрація призначає, це, я ж не знаю, знов-таки, це то, що ви кажете, це треба розбиратися. Ну, це не зовсім простий випадок. Правда. От подивіться, пані Лейло, мені так здається, от про що йде мова. А призначає, якщо є окреме питання складне, яке виноситься на розгляд комісії по субсидіям. Там вже є і таке питання. Іншими словами, і таке буває, коли, наприклад, я умовно так скажу, ми ж не знаємо всіх обставин, але... ну, наприклад, коли все просто, коли просто. Що, про що йде мова? Ми мусимо завершити. Мене вже сварять, да. Чесно. Ефір завершено. Добре. Ми спробуємо розібратися, але нам треба нервувати. Якщо є бажання, залишайте координати, це спробуємо зробити. Пане Юрій, дуже рада вас була бачити. Бачите, якось дуже швидко. Останній дзвінок зайняв час. Юрій Рубан, керівник головного департаменту з питань гуманітарної політики адміністрації президента України, був гостем у цій частині. Все завершимо. Побачимося о 21:25. Будьте з нами, не перемикайтесь. Дякую.